У людини, яка досягла пенсійного віку або має право на отримання пенсійної виплати, є аргументи як на користь оформлення звичним способом пенсії, так і оформлення онлайн. Як оформити пенсію онлайн зараз і хто цим може скористатися, розпитаємо начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Олександра Крупу. Вітаю. Доброго дня. Пане Олександре, як гадаєте, чому хтось користується такою новацією, а хтось дає перевагу тим паперовим справам і оформлює пенсію, як колись? Ну, ви знаєте, скоріше за всього, це все вимога часу і, в принципі, це все, з чим ми працюємо. Люди, які працюють і виходять на пенсію зараз, вони більше звикли працювати з електронними носіями інформації, і через це їм набагато зручніше звернутися через віддалені способи призначення пенсії, таким чином скористатися своїм правом. А люди вже іншого попереднього покоління, звичайно, їм простіше, для них надійніше, вони більш впевнені в тому, що коли вони прийдуть з паперовими носіями інформації і переконаються в тому, що все прийнято те, що вони подали, то вони, звичайно, користуються паперовими. Але ми бачимо, і ця тенденція дуже чітко і з кожним роком все більше прослідковується, що люди переходять до веб-порталів, до додатків. І це насправді і зручніше, це і набагато якісніша обробка інформації. Тому ми до цього дійдемо, що найближчим часом, скоріш за все, більшість людей буде користуватися інтернет-ресурсом. Зручніше, якісніше, ви сказали, а чи скоріше? Взагалі законом передбачено 10-денний термін встановлення призначення пенсії. І він передбачає цей термін як і для паперових носіїв інформації, так і для електронних. Тобто в 10-денний термін буде призначена пенсія у будь-якому випадку. У нас зараз в Пенсійному фонді діє екстериторіальний принцип призначення. Усі фахівці працюють в одній великій загальній всеукраїнській черзі. Контролюється дотримання термінів, яке передбачено законом. І, звичайно, усі пенсії призначаються в термін до 10 днів. Більше того скажу, з введенням екстериторіального принципу і за рахунок того, що багато хто звертається через веб-портал, ми можемо констатувати, що цей термін зачасту не перевищує і 7 днів. Рахується 10 днів. Починається відлік від моменту, коли заявнику говорять, ваші документи, з ними все гаразд, вони прийняті. А коли треба звертатися саме вперше, ну, будемо говорити про пенсію за віком. Пенсія призначається в наступний день після дня народження, після настання пенсійного віку. І якщо людина звернулася у 3-місячний термін після набуття права призначення пенсії, то пенсія буде встановлена з наступного дня після досягнення пенсійного віку. Якщо ж людина у 3-місячний термін не звернулася, то призначення пенсії буде відбуватися з моменту звернення, тобто з моменту подання заяви. Напевно, це актуально для багатьох, ця інформація, тому що з об'єктивних, напевно, причин можуть люди не звернутися, маю на увазі громадян, які проживають на сході нашої країни. Чи можна це зробити з-за кордону? Звернутися за призначенням пенсії за кордону можна через веб-портал Пенсійного фонду, через додаток Пенсійний фонд, або з початком війни також реалізована програма звернення через ресурс «Дія». Для цього потрібно зайти, виконати відповідні процедури та підписати в кінці тільки заяву, заповнену анкету електронним цифровим підписом. Відсканувати там перелік документів, які необхідні для призначення пенсії. І тоді все відбудеться. Немає значення, де перебуває людина. Знаєте, я, готуючись до нашої з вами розмови, поспілкувалася з кількома людьми, які зараз саме оформлюють пенсію. Взялися за цю справу. І коли я їх запитала, чому вони не роблять це онлайн, вони всі офлайн це роблять, ходять. Вони сказали, ну, по-перше, такий великий перелік документів, він дійсно великий перелік, що ми не знаємо, що треба, чого не треба. З огляду на це,
Чи можна десь отримати консультацію, а тим більше, якщо це робити за кордоном? Звичайно, весь перелік документів, як потрібно робити сканкопії. Якщо сканкопія там неможливо зробити, то можна зробити і фотографію оригіналу документа. Це все передбачено, це все прописано як на веб-порталі Пенсійного фонду, так і можна звернутися за телефоном гарячої телефонної лінії. 0800 501 583. Спеціалісти надають всю необхідну інформацію. Але вже якщо людина звертається через ресурси веб-порталу, то там є вичерпний перелік, там є інструкція, що за чим робити. Вона дуже зрозуміла, як на мене. Тому, я думаю, це не буде складно. А якщо все ж людина, яка виходить, набула пенсійного віку, старша людина, ну, не може вона це второпати, що за чим робити. Чи може це зробити хтось із родичів за довіреністю онлайн? Онлайн за довіреністю це зробити неможливо, тому що людина повинна зареєструватися в особистому кабінеті. Це її особиста сторінка. Якщо хтось їй допомагатиме в цьому... То він все знатиме. Всі коди, електронні цифрові підписи знатиме, так? Ну, це... Чи людина, мабуть, повинна довіряти іншій людині, яка їй допомагає? Якби бажано, щоб людина особисто тільки це робила. Особисто, звичайно. Це особиста інформація людини, там дуже багато особистих персональних даних. І тому, я думаю, що зараз, особливо в наш час, не надто складно зробити реєстрацію в особистому кабінеті. Для цього все дуже просто. Ми вводимо електронну пошту, пароль. Реєструємося, от особистий кабінет, там ми читаємо перелік документів. Якщо немає сканера, повторюю, можна відфотографувати оригінальний документ. І так само завантажити. Так само завантажити. Єдине, що потрібно, згенерувати електронний цифровий підпис, це обов'язково, тому що кіберзахист передбачає захист персональних даних, і нам потрібно переконатися, що це особисто звертається конкретна людина за призначенням пенсії. І тоді відбуваються усі процеси. Чи можна оформити онлайн пенсію по догляду, там пенсійну виплату по догляду за хворим, дитині, за інвалідністю, от різні види пенсій? Також можна? Можна отримати різні види пенсії онлайн, це за віком, за вислугою років, по догляду. Можна отримати, крім однієї пенсії. Це по закону для осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Вони вже звертаються через компетентні структурні підрозділи своїх військових частин. У них свій шлях вирішення цього питання. Зникають не тільки люди, а зникають і цілі архіви. Що робити людині в цьому випадку, якщо вона онлайн оформлює, а там така біда? У нас вже декілька років назад запущений процес ретроконверсії в головному управлінні. Тобто ми оцифровуємо усі пенсійні справи. І усі, які були там на певну дату, у нас зараз оцифровуються з паперового в електронний вигляд. І це зберігається в відповідних реєстрах. Нові пенсійні справи усе вноситься в електронні реєстри. Зразу паперових справ ми не заводимо зараз. Якщо ж людина йде на пенсію зараз і у неї втрачені документи, для того існує реєстр застрахованих осіб, де фіксується увесь трудовий шлях людини, де фіксується заробіток людини, і це можна скористатися. Або ж відновлювати документи там іншими способами. Є певні... Ну, скажімо, питання, які важко вирішуються, не будемо їх назвати проблемами, бо вони ж вирішуються, напевно. Сподіваюся. Найпоширеніші якісь питання, які, з якими людьми стикаються, і це довше у них виходить цей процес оформлення? Найскладніше, можливо, або затягується процес, коли є невідповідність даних. Коли, до прикладу, у паспорті прізвище одне, а в дипломі воно інше, потрібно підтверджувати. Це найчастіше питання, яке потребує з'ясування, верифікації і узгодження. А так, взагалі, хочу вам сказати, у нас майже 400 тисяч пенсіонерів в області. Дуже рідко буває, щоб пенсіонер не звернувся. У кожного виникають якісь індивідуальні питання. Вони можуть бути абсолютно різними. Щоб виокремити якісь одне загальне, то це, мабуть, от верифікація даних, уточнення даних. Онлайн-оформлення зручно,
швидко, як ви сказали, або за тими ж самими нормами, що й звичне, і все добре виходить. А чи треба все-таки звертатися людині, яка виходить на пенсію, особисто в пенсійний фонд, управління? Якщо людина звертається онлайн, то особистого звернення не потрібно. Особисто потрібно буде звернутися лише у випадку отримання пенсійного посвідчення. Тоді, звичайно, потрібно буде прийти до сервісного центру і його отримати. Після того, як людина зареєструється в особистому кабінеті, можна отримати дуже-дуже багато видів послуг і не лише призначення пенсії. Усім рекомендую зареєструватися до виходу на пенсію. Реалізована така послуга, як автоматичне призначення пенсії. Тобто людина може і в 50 років заповнити анкету, заповнити свої дані, і вже з моменту досягнення пенсійного віку пенсія буде призначена автоматично. Будуть отримані дані з усіх реєстрів, відповідні для того, щоб обрахувати розмір пенсії. І пенсія буде отримана автоматично, без додаткового звернення і без приходу в сервісний центр. Крім того, навіть тим, хто не пенсіонер, ще працює, можна подивитися електронні листи непрацездатності, вони ж теж в кабінеті. Звичайно. Я ж вам кажу, дуже багато зараз функцій, яких виконує пенсійний фонд, усе це можна перевіряти, можна замовляти різноманітні довідки, дивитися свої стажі, заробітки. Тобто всю інформацію по людині, яку зараз збирає і обліковує пенсійний фонд, людина по собі може побачити. З наявністю електронного цифрового підпису більше інформації, тому що людина тоді підтверджує свою особу. Без цього інформація трошки звужена. Онлайн, зрозуміло, де б ти не був, ти можеш оформити пенсію. А якщо папочка з документами, то куди звертатися людям? Кожному з колишніх районних центрів. У нас працюють сервісні центри Головного управління пенсійного фонду, де наші спеціалісти щоденно з 8 до 6 години приймають документи по усіх послугах, які надає Головне управління пенсійного фонду. Також з майже з усіма громадами області у нас підписана угода про виїзні прийоми громадян. Графік прийому громадян зазвичай є у старост та у голів громад. Це коли наші спеціалісти виїжджають в громади і ведуть віддалений прийом для того, для зручності людей, щоб вони не приїжджали, якщо це люди в селах. Ну і можна звертатися Головне управління. Та будь-куди. Нагадайте, будь ласка, ще раз номер телефону, за яким можна звертатися за будь-якою консультацією. 0800 501 583.